Значить, цей шлях для того, щоб ми вигляділи у такій привабливій формі, дуже довгий і важкий шлях. Десь 5-6 років тому, ще коли головою держадміністрації був Карло Резеш, започаткував дуже гарну ідею співбратство із Егрівською мерією Угорщина. І вони нам, не кажучи нічого, від своїх підприємців зібрали таку гарну допомогу у розмірі такому, щоб ми могли привести в належний вигляд фасад нашої школи. Отже, на сьогоднішній день ми закінчили всі роботи, і ви бачите, наскільки приваблива наша школа, дякуючи нашим угорським меценатам. Ми намагалися з різних сторін підійти як до керівництва нашого управління освіти, але, на жаль, таких великих коштів для нашої будівлі в українському бюджеті немає. Отже, ми надалі будемо штурмувати нашу державу, штурмувати угорських наших побратимів. Я думаю, все-таки будуть позитивні результати, але наразі ми радуємося й тому, що маємо.